В місті ми маємо визначитись, що для нас важливо. Для нас важливо дерево чи важливо життя і здоров'я громадян. Тобто оцей критерій, з чого все починається. Ми знаємо багато випадків, коли дерева там переживали свій вік і ломалися, падали на людей, дитину. Місто Хмельницьке має такі трагічні історії. От. Автомобілі шкодились, були смертні, каліцтва були. Значить. Тобто сьогодні мерія міста, влада міська, вона мусить це вважати, ну і громадяни також.